Міша позвонив і каже: «Іра, Віталік живий. Він дуже за вами сумує, хоче додому і дуже за вас переживає. Переживає за вас, бо ну, рашисти сказали, що Миколаїв зайнятий. А він дуже каже за вас, він не стільки за себе, скільки каже, за вас переживав, щоб ви були живі, здорові». Хлопчик мені каже: «Іра?» Я кажу: «Да». Він каже: «Мене звуть Ваня». Я кажу: «Від Віталіка. Віталік просив подзвонити сьогодні, бо у вас сьогодні річниця весілля». І не забув про це. Але Ваня сказав, каже: «Я буду казати правду». У нього починається ганере на ніг. Каже: «Треба щось робити». Плачевний. Гангрена двох ног. Іменно в прямому смислі, починає від колена вниз. И до стопы, это вся область полностью на двух ногах, ну, на одной ноге это 100%, тут это вся область в гангрене, а вторая нога, ну, частично на процентов, тоже так же от колена и вниз до стопы, ну, на процентов 60, наверное, 50, вот так вот. Заставляют стоять, то есть был период, то есть когда вытекал прям гной с ноги, то есть открытые раны, то есть гангрена в открытом виде. И то есть с нее вытекает гной, ну, поскольку по грамму, наверное, 150, может быть, до 200, вот так, от 100 до 150 грамм в день. Ну и, естественно, ночью то же самое, только ночью заматывали, так что хоть как-нибудь можно было продержаться. А днем уже стояли, то есть и периодически, то есть раз там 5-10 минут, то есть сменяли тряпку, потому что оно так все на пол прям текло. Опирался на стенку, то есть, потому что разрешать практически, сидеть практически не разрешали. Неважно, там уже практически, если ты уже, я не знаю, сознание, наверное, потеряешь, и то редко кому разрешали, что типа так сидеть разрешали, но мало. 3 дня они покололи, они, ну, то есть дали каких-то препаратов, 3 дня уколов прокололи. Ну, то есть один приход, то есть сколько там, один раз ему вкололи 2 укола в один день, и потом 2 дня по одному уколу ему кололи. То есть 3 дня, грубо говоря, 4 укола сделали. Ну и таблеток там 2 штуки. Це, знаєте, це була така спонтанна моя, мій такий біль. Я його написала на цьому кусочку матерії. І їхала я до пана Лубінця на зустріч. Я знала, що буде там Червоний Хрест. І тому я хотіла насамперед в них запитати, що вони роблять. Знаючи з червня місяця 23-го року, що у мого чоловіка почалася гангрена ніг, що вони роблять для того, щоб поїхати в поляну, подивитися, що з ним, бо з нашого батальйону вже привезли нам 200 хлопців, які були в поляні і які були живі. Але ми їх вже поховали.
було Широкіно, була Сартана, і потім був завод Ілліча. Як потім я дізналася, що хлопці пили воду з батарей, навіть собак їли. Не знаю, як це вони витримали це все, але коли 25 березня чоловік мені дзвонив, він, в нього навіть думки не було, що він потрапив в полон. Він каже, ми стоїмо і будемо тут стояти. Але, наскільки я знаю, їх 4 дні брали в полон. 4 дні їх викурювали, їх не могли взяти в полон, вони відбивалися до останнього патрона. Після 4-ї години дня мені зателефонували з військкомату, спитали прізвище, все, і сказали, що я в резерві і маю бути готова. І ввечері він сів на мене, подивився і каже, ти потрібна дітям, ти не підеш воювати. Я кажу, ну як це, я не піду воювати, якщо я в резерві, я військова, я санітар-стрілок. Я говорю, як я не піду? Він відповів, я чоловік в сім'ї, я тут вирішую. Він як чоловік, він вирішив все по-своєму. Він пішов мамі, сказав, що приїде Іра, чекає її, а сам пішов в військкомат. Через 2 години він мені дзвонить, я беру трубку, кажу, ти де? І він каже, Іруся, все добре, я в морській піхоті, 36-та бригада, я їду в Маріуполь. Я застила. Я до траси бігла 5 кілометрів просто з сумкою, я бігла. Через 5 днів мій чоловік мені зателефонував. Він сказав, що, каже, попала авіабомба, і телефон, ну, каже, у мене нічого не зосталося. Тому я не міг тобі зателефонувати і сказати, що я живий. І так, і потім він мені каже, мене не буде на зв'язку десь 10 днів. Я тобі зателефоную. І в нього 11 квітня день народження. І ми домовилися, що він на день народження мені позвонив. Але він не позвонив. Він не позвонив. І я знову почала його шукати. Це перше, де я побачила свого чоловіка, що він живий, що він дійсно в тому пеклі залишився живий. І ось я побачила, що в нього з ногою. Коли вже хлопці звільнені почали дзвонити, то вони казали, що він дуже довго приховував, що в нього рана на нозі. Тому що рашка – це использувала як, знаєте, як катування. Вони били по тим місцям, де були поранення, де були рани в наших хлопців. Вони могли туди приставити шокери. І він дуже довго приховував це.
Я не тільки за свого чоловіка йду на ці акції. Да, я хочу його повернути, бо це рідна людина. Але я хочу так, щоб всі хлопці наші повернулися до того пекла. Мріяв про це місце, мріяв тут жити, мріяв, щоб вся родина була разом. І зараз родина вся разом, але немає його вдома. Але я мрію, що він повернеться, побачить, який в нас ліс, як в нас тут гарно. І він буде вдома, вдома з нами.